Детальніше на тему результатів перемовин радників Нормандської четвірки поговоримо з Володимиром Волею. Він експерт з міжнародних питань. Пане Володимире, доброго ранку. Рада вітати в етері четвертого вас. Доброго здоров'я. І я зараз, поки ми будемо обговорювати те, що відбувається на міжнародній арені, нашу дипломатію, хочу зараз звернути увагу наших глядачів на те, що нині відбувається в Україні, і про судові зараз справи і розгляди, які сьогодні маємо у столиці. Зокрема, в Вищому антикорупційному суді нині розглядають справу «Слуги народу», депутата пана Сергія Кузьміних, якого підозрюють у взятті хабаря, і нині розглядають запобіжного заходу. І, зокрема, також ми стежимо за справою п'ятого президента Петра Порошенка, де нині в апеляційному суді столиці розглядають апеляцію його адвокатів і, власне, прокурорів, які все-таки хочуть повернутися до запобіжного заходу взяття під вартою. Наші знімальні групи працюють всередині судів і на вулиці, будуть спілкуватися з людьми, з адвокатами, з самими підозрюваними. Все будемо повідомляти. Пане Володимире, до міжнародки, до наших перемов, до результатів радників нормандської четвірки, так? Ваша думка, що привіз Єрмак, чи нічого, чи домовилися домовлятися, чи могли більше там узгодити? Навіть комюніке ми не маємо за результатами зустрічі, в попередній було. Чому? Якщо говорити про результати, то треба говорити про два виміри – тактичний і стратегічний. Так от у тактичному вимірі зради не відбулося, зради, яку багато хто підозрювали, що там Макрон, там Німеччина будуть тиснути, щоб Україна погодилась на особливий статус і так званий прямий діалог. Цього не відбулося, і це було, в принципі, прогнозовано, якщо не займатися політичними, пропагандистськими якимись спекуляціями. Тобто це було очевидно для всіх. До речі, скажу так, що це очевидно було і для Росії. І якщо говорити вже про стратегічні результати, то зі стратегічної точки зору, тобто якщо з точки зору тактичної, що переговори продовжуються, як сказав Єрмак, і це добре, що налаштовані всі на конструктивну співпрацю, що всі підтверджують прихильність Мінським угодам, то це все виглядає от на цьому тактичному рівні, як те, що можна продовжувати безкінечно. Ну, черговий раунд за переговорів, за яким ще буде величезна кількість раундів, невідомо скільки часу це триватиме. З стратегічної точки зору це, вибачте, українська делегація попала у пастку, я говорив у попередні рази, тому що якщо запитати, а чому раптом Росія погодилась на нормандську зустріч, то треба дивитися на контекст. Контекст такий, що Росія оці ультиматуми Заходу озвучує, в тому числі під час першої зустрічі радників 26 січня, і я вже про це говорив, Росія фактично висунула ультиматум Україні і Заходу з приводу виконання Мінських угод. І друга зустріч була потрібна для того, щоб отримати відповідь. До речі, Козак після зустрічі 26 січня сказав, що передали якісь пропозиції відносно особливого статусу прямого діалогу, і два тижні це на те, щоб Україна подумала. І от пане вчора Володимире, вийшло так, що подумала, і вийшло так, що дійсно Україна очікувано не погодилася на оці всі особливі статуси в Конституції, не погодилася з цим так званим прямим діалогом, але разом з тим це вже Козак інтерпретує як те, що дивіться, 8 років немає прогресу, Захід не хоче натиснути, Україна не хоче особливого статусу, так і інше. Тобто фактично це оформлення того, що Мінські угоди не мають сенсу, за словами Козака, ситуація патова. І ці всі результати тепер оформлені будуть Росією і використані під час засідання Радбезу ООН 17 лютого, тобто рівно 7 років, коли ці угоди були схвалені, наголошую, схвалені, а не затверджені на Радбезі ООН. Я думаю, що Росія фактично оформлює, так би мовити, делегітимізацію Мінських угод, обвинувачуючи Україну, скидаючи провину за все це на Україну. І, на жаль, ми потрапили в пастку, тому що стратегічна оця перемога, начебто, вірніше, тактична,
Вона виявилася приманкою. Пане Володимире, як з цієї пастки виходити? Ми розуміємо, що нині в росіян не змінюється риторика. Вони говорять, говоріть з сепаратистами, ми взагалі не сторона конфлікту, ми тут такі посередники, миротворці, так? Вони говорять про те, що у вас є Мінськ, є власне формула Штайнмайера, особливий статус Донбасу, все. От вирішують, а тільки тоді будемо говорити. Президент Зеленський говорить, от в нас є певні такі неможливі пункти для виконання, так? І от ці червоні лінії всі їх вже так називають. Не буде ось цього виконано, ось цього, ось цього. Якщо ми говоримо, що Україна в пастці, як з неї виходити? Що сьогодні робити, якщо ми от маємо цю ситуацію? Як вийти з неї? Україна могла не потрапити в цю пастку, якби ще минулого року запропонували альтернативний варіант до Мінських угод. Тобто альтернативний комплекс заходів, які спираються на політику, дипломатичні підходи. А вже не запропонували. А сьогодні можна ще запропонувати? Чи пізно? Наприклад, з Ердоганом ще говорити. Можна. Ще можна, ще є певний час. Ми бачимо, що як мінімум до початку березня є ще час для того, щоб запропонувати. Тим більше зверніть увагу на риторику Росії. Вони говорять про безальтернативність. Це значить, що немає альтернативи. Запропонуйте альтернативу. Ніхто не запропонував. Всі бояться сказати, що Мінські угоди вони втратили смисл через зміну фактичних обставин. Тобто Мінські угоди, коли перші навіть укладалися, вони укладалися за певних фактичних обставин на Донбасі. Потім ці обставини змінилися вже у вересні 2014 року. Тобто другі Мінські угоди, вони вже частково не відповідали реальним обставинам, хоч і не критично, але не відповідали. А зараз вони взагалі не відповідають реальній ситуації, тому тут сам Бог велів, як так би мовити. Тим більше, що Росія минулого року фактично розпочала вихід з тих Мінських угод, і зараз вона займається оформленням того, чому Мінські угоди втратили смисл через 7 чи 8 років після подій на сході і півдні України. Пане Володимире, поки що поставимо три крапочки в цій темі, будемо рухатися далі. Я вам дуже дякую, побачимо, можливо, буде така ініціатива від влади, і все-таки, можливо, на банковій такий сценарій. Вже рік товчу, ніхто не слухає. Не дивляться четвертий канал, пане Володимире, чи ви повсюду про це говорите? Вони нічого не дивляться, я повсюду це казав. Пане Володимире, добре, дякую вам дуже, що були ви з нами, до зустрічі, кажу вам. Володимир Воля, експерт з міжнародних питань, був нині з нами на зв'язку.